рамках проєкту «Емблас-Плас» екологи визначили, які є в Чорному морі найнебезпечніші речовини з точки зору кількості, і будуть надалі їх моніторити. Екомоніторинг, говорить морський біолог Євген Дикий, роблять не заради моніторингу. Це основна база для ухвалення рішень щодо порятунку моря. Для України це шанс зупинити забруднення моря і річок. Згідно з угодою про асоціацію, ми взяли на себе такі саме зобов'язання з 2021 року, тобто вже дуже скоро. Так от, коли ми бачимо, що от бажаний стан довкілля, а от де ми зараз, розробляється шестирічний план, як нам вийти з цього рівня на оцей. Далі, коли цей шестирічний план заходів виконується, робиться новий черговий моніторинг і з'ясовується, нам це вдалося чи ні. Науковці аналізують стан Чорного моря, застосовуючи сучасні методи. Комплексний підхід за всіма показниками – дескрипторами, які є в рамковій директиві Євросоюзу про морську стратегію. Знайдено дуже багато речовин, які забруднюють море. Є об'єктивні причини цього. Не треба бути тут песимістом, не треба бути алармістом. І є позитивна динаміка, про яку ми розповідали сьогодні. Да? Деякі види відновлюються, біорозноманіття зростає. Результати досліджень свідчать, що головна причина забруднення Чорного моря – пластикове сміття та стічні води, що потрапляють у море з річок. Відновлюються рибні запаси. Багато такого позитивного відбувається, але з'явились нові проблеми. От якраз ці нові дослідження, які проводяться в межах Чорного моря, вони показали, що, по-перше, ми в три рази більш засмічені, забруднені Чорне море, тобто побутове сміття. Результати досліджень у рамках проєкту «Емблас-Плас» допоможуть розробити систему управління якістю морського середовища на міжнародному рівні. Одним із напрямків проєкту є просвітницький. Ми перекинули місток такий уявний з Чорного моря до іншого континенту, до Антарктиди. А знаєте, що об'єднує Чорне море і Антарктиду? Це, власне, місто Миколаїв, місто кораблебудівельників, місто, яке дало дуже багато дослідників як моря, так і океанів. За словами координаторки проєкту удосконалення екологічного моніторингу Чорного моря «Емблас-Плас» Олени Марушевської, третя фаза проєкту вартістю 1 мільйон 600 тисяч євро завершиться в 2020 році розробкою плану дій із порятунку Чорного моря, тобто ухвалення морської стратегії України. Тетяна Бакоцька, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.